Відкрити двері для України в Європу було одним із закликів Євромайдану. Тисячі людей приносили на демонстрації по всій країні не лише українські прапори, а й стяги Євросоюзу. Поряд із ще не вмерла Україна звучала «Ода до радості». Майдан став найбільшою проєвропейською демонстрацією в Європі. Лідери ЄС засудили насильство тодішньої влади України проти мирного протесту та підтримали демократичний прояв суспільства. Щойно змінилась влада, попри початок російсько-української війни, Україна повернулась до угоди про асоціацію з ЄС. Верховна Рада та Європарламент синхронно її ратифікували у вересні 2014 року. За 355 рішення прийнято! Вітаю! Далі була угода про зону вільної торгівлі та безвізовий режим для українців на в'їзд до Шенгенської зони. 2019-го європейський курс України закріпили в Конституції. 2021-го українці святкували авіаційний безвіз. Тоді ж наша держава заручилась підтримкою 8 європейських країн у своїх євроінтеграційних прагненнях. Цей процес пришвидшило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Через 4 дні після вторгнення, коли російські війська намагалися прорватися в Київ, президент України Володимир Зеленський підписав заявку нашої держави на статус кандидата в ЄС. У березні Європарламент рекомендував Європейській Раді працювати над наданням Україні статусу кандидата. У квітні наша держава отримала офіційний опитувальник і заповнила його. У червні Єврокомісія рекомендувала надати Україні статус кандидата на вступ у ЄС. Це сталося на четвертий місяць після подачі заявки. Такого в історії Євросоюзу ніколи не було. Отримавши статус кандидата, наша держава зобов'язалася впровадити деякі ключові зміни для початку переговорів про вступ. Наприклад, провести реформи Конституційного суду та щодо нацменшин, посилити боротьбу з корупцією та відмиванням коштів, запровадити антиолігархічний закон. За майже півтора року роботи Україна практично виконала всі рекомендації. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Київ, попри величезні труднощі та трагедії, які спричинила російська війна, впорався з завданням на понад 90%. Минуло 10 років, відколи почалися протести на Майдані. На Майдані людей розстрілювали за те, що вони загорталися у прапори Європейського Союзу. Сьогодні історичний день, бо Єврокомісія рекомендує Європейській Раді почати процес переговорів з Україною про вступ до ЄС. За весь період від початку євроінтеграції, зокрема в рамках угоди про асоціацію, Україна прийняла приблизно 1500 законів та підзаконних актів, щоб гармонізувати наше законодавство з європейським. До березня наступного року Україна повинна виконати ще 4 вимоги. Вони стосуються боротьби з корупцією, виконання рекомендацій Венеційської комісії щодо нацменшин, зокрема мовного питання, а також деолігархізації. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. За 10 років змінився також імідж України за кордоном. Київ став важливим партнером і невід'ємною частиною майбутнього Європи. У Києві б'ється серце Європи. Україна тут. Україна – це Європа. У мене немає сумнівів, що Україна стане частиною ЄС. Майже за місяць на грудневому саміті у Брюсселі Європейська Рада повинна вирішити подальшу долю переговорів з Україною про вступ до Євросоюзу. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».